Добрий день. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Це програма «Цивілізація», а я її ведучий Євген Шеребецький. Сьогодні в нас знову програма, яку ми записали декілька тижнів тому. Ми будемо говорити про хід сезону. Називається вона «Запровадження вільного ринку землі. Продаж земель сільськогосподарського призначення». Сьогодні в нас в гостях Савлук Михайло Іванович, професор, доктор економічних наук, викладач в колишньому КНЕУ, Київського національного економічного університету імені Гетьмана. Ну, я ще мушу прочитати, що ви є автор та співавтор 16 монографій, 16 підручників та навчальних посібників, в тому числі підручника «Гроші та кредит». Я чув, що це хід, який витримав 6 видань. Крім того, ви працювали радником з економічних питань голів Національного банку Матвієнка і Віктора Ющенка. Ви так само брали участь у розробці проєктів законів про банки та банківську діяльність, про Національний банк України. І нарешті ви були членом робочої групи з питань здійснення грошової реформи у 1996 році. Я все сказав, щось пропустив. Отже, поговоримо сьогодні про земельну реформу, так звану, нову, чи продовження, то є яка. Дуже багато контроверсійних думок, суперечок. Наприклад, на останній нашій передачі я остання фраза, яку сказав, що землю продавати можна за певних умов, але зараз не треба. І от ми спробуємо нашим слухачам з точки зору ви фахівець, розказати, чому зараз, в цей момент, не варто продавати землю. Але для початку, а можете нагадати нам, власне, як відбулася ця приватизація землі, початок цієї реформи, яку запровадив батько нашої олігархічної держави Леонід Кучма? Як він це? Бо більш-менш як приватизовували промисловість, то ми вже знаємо і бачимо наслідки. Взагалі, земельні реформи – це надзвичайно важлива подія в житті будь-якого суспільства. Всі вони діляться на дві категорії. Ті, які забезпечують селян, тобто тих, хто працює на землі, землею, і ті, які обезземелюють селян. Успішно закінчуються і забезпечують серйозну базу матеріальну, економічну, соціальну для розвитку суспільства в цілому. Перша категорія земельних реформ, які забезпечують селян землею. Друга категорія реформ, які обезземелюють селян, закінчується, як правило, трагедією для суспільства. Я не буду використовувати досвід інших країн, назву тільки наш досвід. Земельна реформа Столипіна в царській Росії була реформою першої категорії. Вона була спрямована на забезпечення селян землею. Реформою другої категорії була сталінська колективізація. Ну, помішала закінчити реформу Столипіна і Росії стати цивілізованою, розвинутою демократичною країною на базі серйозного підшарку середнього класу, який давала ця земельна реформа. Помішала більшовицька революція. Ну, а чим закінчилась колективізація, ми знаємо. Розвалом колгоспів. На села зараз важко навіть глянути, особливо з висоти. Стоять розвалені колгоспні будівлі. Земля невідомо, в чиїх руках і хто її обробляє, скільки землі гуляє, необробленої. Оце результати. А до цього був Голодомор, а до цього були післявоєнні важкі роки по відновленню колгоспів. І багато інших країн можуть навести вам такі приклади.
На жаль, реформа, яку проводить влада України вже ось протягом 20 років, якщо не більше. Більше. Це гібрид. На словах ніби вона спрямована на те, щоб забезпечити селян землею. А по суті, ця земля залишається в руках невеличкої кучі олігархів, які є реальними управителями землекористування. Селяни від неї відсунуті цієї землі. І тому ми маємо сьогодні дуже плачевні результати в агросекторі. Тепер реально реформа готувалася нібито серйозно, були залучені серйозні наукові сили. Але закінчилась вона, по суті, одним розвалом колгоспів. Їм поставили хрест, сказали, що це вже не перспективна форма господарювання, і розпаюванням колгоспних земель між селянами. Між селянами? Да, між селянами. Між домогосподарствами. Ну, ясно. Да. А скажіть, от чехи, вибачте, що я перебиваюся. Чехи ж вони і землю, і промисловість, і взагалі всі ці активи державні, які вони мали приватизувати, вони розподіляли між всіма, всім населенням. Тобто навіть якщо ти жив в місті, тобі земля не потрібна була, ти цей купон міг обміняти. Ну, нібито і в нас так було об'явлено, що кожен має там на 10 соток землі право, кожний може взяти. Ну, це ж город на картоплю. Але це тільки дачний участок, і то ну, в кращому так. випадку не всі можуть їм скористатися. Але ніяких талонів на руки населенню не видали міському. Якби видали, то ну, була б вже інша розмова. Це був би офіційний документ. А так нема, нема. Хочеш, іди проси, може, і дадуть тобі. Не дадуть, якщо ти коло міста. Соток землі. Але вибачте, я перебив. Надія на те, що дадуть, дуже маленька, тому що навіть ті учасники АТО, так. яким було обіцяно офіційно, що вони отримають участки землі, вони до сьогодні ще б'ються, щоб ці участки отримати, і не завжди отримують. І тому той перший начальний етап закінчився, ну, по суті, розвалом більшості колгоспів. Їх розтягнули так, як і розтягнули на паї землі. Ну, матеріальну базу фактично знищили. Матеріальна база була знищена. Повністю, розкрадена. А далі роби, що хочеш. Тобто нічого не сказали. По якому шляху ми далі будемо розвиватися? От як життя там нас буде піштовхувати, так воно і буде. Хочуть продавати, хай продають свої паї. Хочуть здавати оренду, хай здають в оренду. Ну і дійсно в перші роки почалась така ця практика. Селянам своїми цими маленькими наділами починати якесь господарство було без... Ну, виживали. Не мало сенсу, у них не було ні досвіду, ні знарядь, ну, техніки, ні коштів, не було нічого ніякої. Не було. Вони могли господарювати тільки на своїх присадибних ділянках, там 30-40 соток землі. Оце ще вони могли. І тому у них був один вихід здавати в оренду, яку з задоволенням забирали багатії. Ну, так. І формувались з одної сторони. Сторони люди, які копісались на своїх огородах, а з другого боку – кучка багатіїв. Але селяни ще скористались на перших порах можливістю продати свій участок. Хіба була така можливість продати? Була. І продавали. Там
не вели, не було таких випадків, щоб покупали ці великі багатії по 3, по 4 гектарів. Хоч це ще треба перевірити, ми не знаємо достовірно, скільки землі було продано. А то, що продавали невеликими кавалками цю землю, це достовірно відомо. Декілька років продавалась так земля. Але покупцями в основному були мілкі спекулянти, які мали вже якісь кошти і хотіли їх вкласти в землю, щоб коли ціна, а ціна на землю з кожним там місяцем підвищувалась, вона ще буде підвищуватися, тоді її продати і щось заробити на цьому. У 2002 році був прийнятий земельний кодекс, яким це все було оформлено. І в цьому ж році Верховна Рада прийняла закон про мораторій на продаж землі. Тобто в самому кодексі земельному не було заборони на продаж землі. Так, я пам'ятаю, я колись читав там юристам. А це було окремим законом зроблено. Значить, кодекс земельний, який підписав президент Кучма, він ніби дозволяв продаж землі, раз не було мораторія. А Верховна Рада заборонила продаж землі. Так що визначити, хто винний в тому, що землю не продавали до сих пір, скоріше, це ініціатива і вина Верховної Ради. Можна тепер згадати, чому Верховна Рада це зробила, чому заборонили продаж землі. І чому погодився президент з цим і вся верхушка правляча в країні. Ми тільки не знаємо думок олігархів. Вони зрозуміли, що в той період суспільство не було готове до покупки землі. Продати землю ще знайшлась би певна кількість нових власників цих паїв. А ось покупців, крім спекулянтів, не було. Значить, ця куплена земля, якщо вона сільськогосподарського призначення була, то її доля була тільки заростати бур'янами, чекаючи, коли її власник скаже, що все, я на цьому зароблю, ціна достатньо виросла, я її знову продам. І дійсно було, цілі поля стояли. Ну так, стояли, не вироблялися, не вироблялися. Тому краще було заборонити. І заборонили продаж. Країна була не готова до продажу землі. Селяни ще не мали коштів, щоб до свого там наділу цього маленького додати ще один сусідський. І навіть досить заможні люди, олігархи, так їх називаємо, вони теж не мали достатньо капіталів, щоб купляти не гектарами, а десятками, сотнями гектарів. Вони тільки такими масштабами могли оперувати. І тому всі погодились консенсус тимчасово зупинити продаж землі. Ну, мабуть, на увазі мали, щоб не почали її скупати чужоземці. Тоді вона уйде не тільки від селян, фермерів, а і від великого капіталу нашого, національного. Всі тихо з цим погодились. І так з року в рік Верховна Рада продовжувала, продовжувала, продовжувала. Сьогодні ми маємо, коли вищі ешелони влади в один голос заявили, що треба негайно зняти мораторій. От в мене таке питання. Дивіться, земельне законодавство за кордоном, в тій же Європі,
не знаю, як там в Сполучених Штатах, воно надзвичайно складне. Там є маса різних кваліфікаційних вимог до власника тільки. Да. Тобто ти маєш проживати не в Швейцарії, наприклад, в межах на цій території, де ти землю хочеш купити. І ти маєш сам обробляти її. Вони спитаються стан твого здоров'я, чи ти маєш певну освіту, і так далі, і так далі. І більше того, якщо ти ту землю неналежним чином обробляєш, то тебе її можуть просто забрати, конфіскувати. І знову там теж вимоги. Наприклад, в Польщі, якщо ти маєш 10 гектарів землі, то ти мусиш мати, ну принаймні було таке, я читав, 16 корів для того, щоб там має потрапляти органіка. У нас же катастрофічна ситуація з тими родючістю ґрунтів на конференції, де ми з вами були. В три рази у нас родючість ґрунтів впала. Тобто так, у нас це мені відомо. В Німеччині вилучають це. Тобто, насправді, що робиться? Мене цікавить таке, чи от за цих 30 років невже не зрозуміло було, що потрібно приймати і в нас подібне законодавство, Богу дякувати, приклади є, регулювати всі ці стосунки з тим, щоб земля не була спекулятивним капіталом. Це що? От і 30 років ніхто нічого не робив. Це що, з умислом робилося? З умислом робилося. В такому випадку, значить, це винищення села, то теж з умислом. Це все робилося, якщо ви кажете, треба рішити кардинальний принциповий вопрос, по якому шляху розвитку наше сільське господарство буде йти. Треба мати стратегію розвитку сільського господарства, якої немає, і не було міністерство спеціальне агропромполітики. Немає вже. Немає вже. І немає і такої стратегії. А може є? Ні, немає. Вона є, але вона не вербалізована. Вона не формалізована, вона невідома суспільству. Тобто, якщо проаналізувати те, що робиться, законодавства є задуми, скоріше, стратегічні задуми. Я думаю, що це стратегія. Вона в головах сидить когось. Вона реалізовується. Ну, реалізовується. Це фактичне винищення села, де ліквідовуються школи. Що спочатку? Школу ліквідувати треба. Ми уходимо трошки від питання. Тобто, питання таке, що все-таки стратегія є віддати землю олігархам. Не фермерський спосіб. А латифундії? Ну, це... Проти чого ви, я так це, розумію? Розумієте, ми можемо тільки так робити висновок на базі аналізу реальних процесів, які в країні відбуваються. Хіба реалії не штовхують нас на це? Ні, так, ну, але офіційно ж нічого не відомо. Значить, щоб зупинити це ми переходимо вже до іншого питання. Щоб зупинити, да, і внаслідок от такого господарювання протягом цих з 2002 до 2019 року у нас формувалась невелика група величезних агрохолдингів. Землевласників. Фактично. І основна маса селянства, які мають невеличкі наділи, але їх здали в оренду і щось там отримують у вигляді орендної плати. Розрив між масою селян, які по суті залишились без землі, тому що вони здали її в оренду. І здали не тому, що у них був інший вихід з цього положення, що не був такий вибір. Не було вибору, тільки здати її туди. Ну так, трактор. Да. Ціни на солярку, на бензин. І тому ми по суті опинилися на шляху латифундистського розвитку сільського господарства замість фермерського. В перших законах і про фермерське господарювання, і в цьому аграрному кодексі там знайшли місце декілька форм господарювання. І, так сказати, особисті господарства, і фермерські господарства, і колективні господарства, але ніде не обмежені обсяги цього господарювання. Скільки можеш, стільки і набирай землі. І це
відсутність таких обмежень дало можливість сформуватися оцьому клану великих землевласників. Ну, фактично, вони ж є. Вони є, а як же? Чого? Вони диктують всю зараз ту політику, яка реалізується без офіційної стратегії. Ми йдемо по шляху латифундізації аргентинському. Їм не вигідно, щоб було процвітаюче село. Тому що процвітаюче село може бути таким тільки тоді, коли самі селяни будуть обробляти свою землю, будуть мати своїх господарів тут, на місці, в особі фермера, будуть з ними співробітничати, допомагати їм і працювати, заробляти, але на своєму участку землі, який вони здали в оренду фермеру, якщо він сам. І надія, що через 3-5 років він сам стане фермером, заробить у нього гроші. У латифундиста він ніколи їх не заробить, а скоріше його лишать і цієї можливості працювати на цій землі, заробляти на цій землі. І він змушений буде брати торбу і йти в місце шукати якусь роботу. Ну так, в йому, от я дивився в... Оце так воно, картина нарисовується, розумієте? Ну, але ну, ми сьогодні не... Але ми імпірично можемо її, тобто ми можемо вивести з того, що робиться. Ми ж бачимо реальність. Не для цього, щоб констатувати цей факт. Хорошо. Ми сказали про це. Як цьому запобігти? Оце головне. От тут розкажіть, як цьому запобігти. Оце головне. Один шлях є, це той, що наш президент Зеленський запропонував, негайно зняти мораторій. Спасає це ситуацію в агропромисловому комплексі? Ні, на жаль. Якщо ми з січня 2020 року відмінимо, дозволимо їм вільну продажу землі, то це не спасає ситуацію. Треба підготувати селян, перш за все, і все суспільство до того, щоб ввести продаж землі сільськогосподарського призначення. Я спеціально не кажу вільний продаж. Вільного продажу не можна ні в якому разі допустити. Продаж або ринок землі сільськогосподарського призначення повинен жорстко регулюватись державою. Держава повинна постійно бути на цьому ринку. Яким чином? Ринок буде тоді успішним, ринок землі. Це на відміну від ринок зерна, від ринок автомобілів, металу. Так, це квазі-ринок, це не зовсім ринок. Те, що ви купили, ви не можете взяти навіть кузов машини і перевезти в інше місце. Ну так. Це такий же квазі-ринок, як і ринок грошей. Ми купляємо гроші за гроші, а тут купляємо не саму землю, як матеріальний продукт, а ми купляємо право на користування цією землею. Це право може бути тимчасовим, це буде оренда, або ж довічним, з правом передачі своїм нащадкам цієї землі. Але це право користування. Якщо нащадків нема, і ти теж закінчив свій життєвий шлях, то цей товар, який він десь купив, він переходить в розпорядження держави. Держава колись комусь дала цю землю за гроші чи безплатно, вона його й поверне назад. Держава в кінечному є бенефіціаром цього продукту. Тому ми купляємо тільки право. Держава повинна забезпечити, щоб було на цьому ринку достатньо продавців цього права, а ще важливіше – покупців цього права. Тому що якщо продавців є багато, а покупців мало, впаде ціна.
по-перше, впаде ціна, а це значить, що продавці будуть бідніти, так, жебракувати змушені будуть. Або ж вони будуть вимагати, дайте мені можливість продати її за кордон, так як і пшеницю. Наробили багато, не можете продати в країні, вивозять за кордон. А так я землю хочу продати за кордон. А за кордон землю продавати, особливо в сучасних умовах, я думаю, що ще на період до декількох десятиліть, ні в якому разі землю продавати не можна. Ну, ясно. Це зрозуміло. Китай, а тому, затока. Що треба зробити? Підняти рівень достатків основної маси селянства, яке і повинно бути основним покупцем землі. Це не повинен бути професор чи там ще якийсь торговець в Києві, який купить його і буде ждати, коли перепродасть. А іменно селяни повинні купляти цю землю. І управляти цим процесом повинна місцева об'єднана громада. Вона найближче до землі, вона знає всіх, і продавців, і покупців, і вона може рішити ці питання найякісніше. А держава повинна підняти рівень життя населення, особливо сільського. Це за один взмах пера президента, який підпише закон про відміну мораторію, не вирішується. Це роки потрібно. Більше того, навіть якщо життєвий рівень істотно підніметься населення, це ще не значить, що ми все зробили, щоб покупців було достатньо, щоб продавці могли продати свою землю по ринковій ціні, по справедливій ціні. Треба створити спеціальну державну інституцію, чи то банк, чи то агенцію. Резерв, наприклад. Як її назвати, яка не... А може сама громада об'єднана, ОТГ, яка скупить цю землю в людини, яка хоче її продати, вона далі ждати не може, там всякі обставини є в сім'ї, скупить, і вже вона побуде в її розпорядженні і продасть по ринковій ціні тому, кому вона би вважати за можливе. І, звісно, вона повинна продати не спекулянту з міста, а продати членам своєї об'єднаної громади. Навіть якщо він не живе в цьому селі, а живе в сусідньому. Хорошо. Це виглядає, як на теперішній реалії, просто фантастично. Як це реалізувати? Розумієте. А це реалізувати треба через закон про запровадження ринку землі. Ні, можна назвати про закінчення земельної реформи. Або про легалізацію ринку землі сільськогосподарського призначення. Тому що ринок то існує, оренда – це теж ринок. Ну так. Да. Тому правильно назвати. І там передбачити все до деталей. Я б, наприклад, рекомендував в цьому законі, якщо зараз МВФ вимагає від нас негайно починати реформу земельну, два етапи. Закон прийняти і на першому етапі передбачити цілу низку заходів по підготовці до відміни мораторії або до запровадження продажу землі сільськогосподарського призначення. Перш за все, потрібно чітко оголосити для суспільства і для всього світу, по якому шляху Україна збирається розвивати своє сільське господарство. По латифундійському чи по фермерському? Вибрати треба фермерський шлях. Це єдине спасіння. Я починав свою бесіду з того, що є два шляхи. Один чи другий. Перший латифундистський доводить до того, що ми маємо в Аргентині, вони сьогодні знесені колись сіла, не колись, не так давно, два десятки років тому назад, тепер збирають тих людей,
будують нові села і просять приїхати там жити, щоб землю обробляти. Ну, в нас, так, в нас, я думаю, в Сибір відправлять їх. Росіяни на ура візьмуть цих людей. Наші вони гроші свої зекономили. То ми ж не про Росію турбуватися повинні, а про Україну. А я не знаю, про кого ця влада турбується. Понимаєте? 30 років. Ну, це вже емоції. Ні, це не емоції. Це не емоції. Ми говоримо. Значить, закон такий повинен бути. Перше – це об'явити, що ми збираємося реформувати агросектор, побудувати агросектор на засадах фермерського господарювання. Це зразу для кожного, хто живе на селі, так скажемо, в сільській місцевості, і має якісь кошти, то він їх тримає сьогодні або там в матрасі, або ж в Ощадбанку, чи там в якомусь іншому банку. Зразу у нього появиться сміливість, що да, це перспективно, вкладати гроші в своє, хай маленьке, хай там 3-5 гектарів землі, але починати треба. З цього може вирости гарний фермер. Сьогодні кожен з них боїться тратити землю, не гроші ці, тому що невідомо. Якщо держава не гарантує, що фермерське господарювання – це наша перспектива, то завтра прийдуть їм тебе, заберуть цю землю і тебе витіснять із села. Ну, але одна з значить, умов... в законі повинно бути записано, що фермерський шлях розвитку. Окей. І на... питання. Перепрошую, я перебиваю. Я хочу питання. Значить, навіть якщо вони оголосять це, але паралельно при фермерському господарстві буде існувати великі господарства, оці агрохолдинги, латифундії по 2000 гектарів вони пишуть зараз, то ніяких, це я не фермер, але я розумію ці речі, то ніякий фермер не виживе. Так, це справді... Тому що вони мають техніку, вони мають доступ до кредитів. Абсолютно. Абсолютно справедливі лапи в урядовців, і вони їх просто задавлять. Абсолютно справедливе питання. Я вам скажу, що це вирішується теж в цьому ж законі. Ага. В цьому ж законі. Обмежити обсяг землі, яким може володіти окрема особа. Фізична. Фізична. Ну, фермер. Це ж і юридична особа. Значить, і юридична особа. Значить, це раз обмежити. Більше того, землею не повинні володіти юридичні особи, які безпосередньо не працюють на землі. Тобто не виготовляють первинну аграрну продукцію. Тобто для того, щоб не займалися спекуляцією землі, правильно я розумію? Так, щоб вони, працюючи як промислове підприємство, вже не будуть керуватися всякими обмеженнями. Скажуть, це на нас не розповсюджується. Ми не фермер, ми не латифундист, ми промислове підприємство. Нам потрібна ця земля для цього. І вам докажуть, що треба і 100 тисяч мати, і 200 тисяч. Mm-hmm. Значить, вони взагалі не повинні мати землі. Вони, якщо їм потрібна первинна сільськогосподарська продукція для обробки, наприклад, ну, це бройлерна фабрика, яка м'ясо куріне готує, вона повинна купити маленькі ціплятка фермера, який повинен спеціалізуватись на його виготовленні. От він буде мати землі стільки, скільки йому потрібно, щоб продавати там, ну, 100 тисяч ціплят за рік. І так цей комплекс промисловий буде мати стільки землі, скільки йому потрібно для розміщення своїх приміщень, складів і так далі. Все остальне на фермерів. Фермер – основний хазяїн на землі. Окей. Ми прийняли, що Україна є фермерське господарство. Держава, яка забезпечує фермерське ведення сільського господарства. Так? Ну, ви знаєте, такий в минулому скликанні був народний депутат Віктор Вовк. То, власне, він поправку в Конституцію хотів внести з цього приводу. Це правильно. Конституційний суд подав, ну, воно все померло. Я не думаю, що ці зелені наші, які нібито мали
на ура таку ідею сприйняти, що вони її десь спробують пропхати кудись. Припустимо, ми це зробили. А де фермер гроші візьме для того, щоб ввести господарство? Це теж питання важливе, але воно теж легко вирішується. Значить, держава повинна створити спеціалізований аграрний банк або ж спеціалізовану агенцію, яка буде державну, щоб вона була державна. Яка буде, хоч і державна може, звісно, наробити біди, буде скупати землю у тих, хто хоче продати, але не може чекати, коли знайдеться покупець, здатний заплатити ринкову ціну. По ринковій ціні покупає ця агенція. Це стосується, перш за все, населення, не великих власників земельних паїв. Тих грошей хватає, вони не будуть звертатись ні до кого за допомогою, а тільки до своїх офшорних кошельків будуть звертатись. І коли вони провірять цю людину, побачать, то, що ви кажете, його досвід, його минуле, чи він вже не кинув кого-небудь там, його потенціал освітній і так далі, його ідеї, чим він буде займатися на цій землі. Чи це ідея не якась там утопічна? Тобто банк, як дає кредит, да. він перевірити клієнта, чи він адекватний для покупки. І скаже, ми тобі даємо під заставу цієї землі, яку ти купляєш. Ага. Якщо ти не справишся з тим, що ти нам пообіцяв, ми в тебе забираємо землю. І продамо її, і частину грошей вернемо тобі. Якщо ти цього заслужиш, тобто там тебе якісь серйозні були причини для того, щоб не реалізувати цей план. Тобто це дуже легко вирівнюється. От той же Столипін, він створив, коли проводив земельну реформу, два банки. Один банк селянський і давав кредити для селян, щоб могли викупити в поміщиків землю. А другий – дворянський, для дворян, поміщикам, які втративши в землю, не могли переорієнтувати своє господарство, щоб вони із аграрної діяльності переорієнтувалися на промислову, на переробку сільськогосподарської продукції, на торгівлю міжнародну, так, транспортні проблеми. І їх кредитували під ці цілі. Тобто держава таким чином фінансове забезпечення вирішувала. І більше того, борги, які виникли у селян в зв'язку з такими кредитами на покупку землі, в 2006 чи 2007 році взагалі були списані державою селянам. І це була величезна допомога селянству. Селяни зробили великий, так сказати, злет в своєму розвитку сільськогосподарському, якби не революція з початку 95-го року. У нас мало часу. У мене наступне питання. Окей. Уявіть собі, що ми прийняли рішення, що ми є фермерська держава, так? Сільське господарство у нас фермерське, що ми маємо вже банк, який кредитує, бо в цілому світі, скажімо, ну, в Європі, принаймні, там сільське господарство дотаційне є. Всі стараються доплатити фермеру, щоб продукти не були надто дорогими, тому що людей треба годувати. А скажіть мені, от у нас спочатку, в 20-х роках, повивозили куркулів. Я бачив людей, жінок, вдів, які стали вдовою в 22 роки з двома дітьми. Дві корови, пару коней було, розстріляли, як куркуля на Полтавщині. Тобто в 20-му році вони винищували клас. Вивозили на Соловки, помирали. От. Це я знаю, родичі моєї дружини, так, величезна сім'я, врятувалися дві дівчини з Соловків. В 30-х роках, знаємо, що було Голодомор.
це просто катастрофічний удар, винищили всіх, практично хто міг працювати, хотів чи щось. Тепер маємо, власне, от така сама ситуація, тобто латентна війна проти селян, знищення інфраструктури і так далі, для того, щоб зачистити простір, потім це все розорати і мати такі плантації для рапсу, так? Скажіть мені, от в нас є достатня кількість людей, а вони ж не були власниками землі. Тобто вони були робочою силою в колгоспах, там в 50-х, 60-х роках паспорти навіть не мали. У нас є достатня кількість людей, суб'єктів, які готові взяти відповідальність за свою долю землі, сім'ї, значить, які вміють обробляти цю землю, технології, хай навчаться, вміють вести господарство, планувати, бо це ж треба на наступний рік якісь кошти мати, а не просто зробив, продав і чекаєш весни, щоб знову починати. У нас є кому ту землю віддати? Ну, земля вже віддана. Ну, правильно, вони вже отримали, передали магнатам цим нашим, Косюкам не і так далі. Частину землі орендують фермери. Місцеві жителі стали фермерами. В кожному селі... Самошедші. Працюють як... А і не можуть, наприклад, пшеницю продати, бо їм штучно створюють перешкоди. Ну, це вже інше питання. Ну, є. Ви мені задали питання, добре, я на нього буду відповідати, а до того повернемося. А як, чи є достатня кількість таких людей? Та земля, яку кожному населеному пункті населення хоче продати, є кому продати із числа фермерів. Фермери будуть перш за все купляти її. Тобто перші найбільш кричущі випадки, коли треба негайно продати, то фермери куплять. Це все залежить тільки... В кожному селі один, два, три, а то й по 10 фермерів уже в великих селах. На сході. Тому куплять. А є селяни, ну, які можуть і стане фермером, якщо він буде бачити, що є перспектива. Звісно, це тут механічний або чисто арифметичний підхід не годиться. В кожному селі навіть та людина, яка здається зовсім нікчемна, нічого не варта, в новій ситуації, при появі перспективи, при появі можливості одержати фінансову підтримку, раптом може стати гарним господарем. Хто надіявся, що у нас президентом стане людина, яка так далеко була все своє життя від політики? Змінилася ситуація і став президентом, пан Зеленський. В чому ви думаєте, що в кожному селі не появиться такий президент? Появиться. Треба створювати ситуацію. Це, я б вам радив би викинути це питання за ваш арсенал, тому що це може бути аргументом, щоб не готувати реформу так, як слід. Віддати землю в руки олігархам. А от, бачите, вони розтранжирять землю і все. Ні, ну вони знищать для початку. Ця земля, розумієте? Так хто знищив? Знищать олігархи. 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 Вони зараз це роблять. І вони зараз це роблять. Сиплять, так, то олігархи. Невідомо що в ту землю. А чого ви боїтеся віддати людям? Я не боюсь. Ну, треба віддати їм. Я дати їм боюсь. Можливість продавати. Але їх підготувати для цього. Розумієте, психологічно. Психологічно. Два, останні 30 років ситуації, нищили народ. У сьогоднішній ситуації ви дайте по 10 гектар кожному селянину, кожній сім'ї, і вони не візьмуть її, якщо не буде оренди. Він не буде, він не видержить, коли в нього 10 гектар буде зараз стати бур'яном, і йому тикати пальцем, що ти робиш. Він її не може сам і обробити. Немає чим. Немає чим. А це значить, що, розумієте, одним із пунктів підготовки є негайне виробництво промислове малої техніки. Ха. Я пам'ятаю, з 91-го року ми комбайн робимо. Так, комбайн теж великий, а для 10 гектарів робіть малу техніку. Робіть.
А в нас понаробили отих, як вони називаються, три цикли, чи як, що ганяють по всіх усюдах і розбивають дороги і гроблять природу, а для селянина майже нічого не зроблено. Це ж буде великий попит на промислову продукцію, де ж даш поштовх до розвитку промисловості. У нас заводи, Лепсе, це ж робив для сільського господарства, скільки техніки, а завалили. А селянин залишився без нічого. Треба це в комплексі вирішити. Звісно, це теж питання, яке відноситься до підготовчого періоду, о той першої частини закону, про який я говорю. Це років 10. А ще є суди. А я знаю, що вже набудовували, ну, в закинутих цехах маленькі підприємства, працює там 10 чоловік, основно пенсіонерів, і роблять деталі для колишніх радянських машин, приборів, які працюють на маслозаводах і на інших переробних підприємствах. Ніхто таких запчастин більше ніде не виготовляє, а вони створили і живуть, і непогано живуть. Людям тільки скажіть, що це потрібно. То розвиток фермерського господарства там дасть поштовх до розвитку малого бізнесу в місті. Сьогодні весь малий бізнес в місті зводиться до торгівлі. Це нонсенс. Малий бізнес розвивається, що в виробництві. Ну, це зрозуміло. Добре, дивіться, я прочитаю вашу цитату. Да, про загрозу. Значить, що ви сказали в тексті, який представляли на цій конференції землі, та на круглому столі. Тобто про наслідки продажу землі сільськогосподарського призначення за нинішніх умов. От що ви пишете? Якщо в цих умовах, існуючих, теперішніх, скасувати мораторій і запровадити вільний обіг всіх земель, то виграють від цього існуючі агрохолдинги, як першочергові орендарі та інші власники тіньових капіталів. Тобто і вітчизняні, і іноземні. Бажаючи купити землю з числа селян, малих і середніх фермерів появиться небагато, оскільки цей акт відміна мораторію ні фінансових ресурсів, ні довіри до державної політики, ні виробничого досвіду матеріальних можливостей у них не збільшить. Тому зміна структури власності на землю у бік латифундії це ще прискорить. Да. Якщо тільки буде прийнятий один пункт – відмінити мораторій на землю. Оце без того великого закону, який би складався з двох частин. Перші 5 років підготовчих, а далі 3 роки на реалізацію оперативних мероприємств. Ще, щоб продавати землю, то кожен власник землі повинен знати, де його земля, що він продає. Ну, це ще окрема пісня. А ще є величезні території держав, які належать. Чому, наприклад, зараз, і вони перших спустять їх олігархам? Так, звісно. Значить, треба, перш за все, це входить у підготовчий період, перш за все, тим селянам, які на тих ділянках, це, наприклад, там, як вони називаються, семеноводчі ділянки, угу. Так? Там же цілі села працювали на цих ділянках. Селекційні. Да, селекційних. Так чому вони з дідів-прадідів, працюючи на тій землі, позбавлені права виділити, одержати свій клаптик землі? Тому що ми йдемо по аргентинському шляху. Ну, це ваша думка. А я питаю законодавців, чому ви цих людей позбавили? Виправити цю помилку і в першому підготовчому періоду роздати ці землі тим селянам, які її обробляли. Так, як і колгоспникам точно роздати. Ну, плюс гроші. І тоді маса землі, яка буде в державі, різко зменшиться, і спекуляції навколо цієї землі різко скоротяться. А далі останеться в державі тільки недоторканий резерв земельний, який треба берегти як зіницю ока. На всякий випадок. Кожен добрий хазяїн, в тому числі держава, повинен такий резерв мати.
А все остальне роздати людям. Хай вони рішають, чи самі господарювати, чи продати. Добре. Це теж туди входить, підготовчий період. Мені було дуже цікаво. Трохи мало часу, мусимо кінчати. Але це все можна зробити при одній мові, що ми об'явимо і будемо жорстко дотримуватись фермерського шляху розвитку. Це я хочу наостанок підкреслити. Це повинні усвідомити всі, перш за все політики. Більшість науковців всім згодні, а населення тим більше. Ми бачимо, як наші сьогодні фермери виходять з протестом не продавати землю. Вони то знають краще нас, так, що ніхто, крім фінансових мішків, не купить цієї землі. Тому що селяни поки не здатні купити, в них нема коштів. Угу. І отримати кредит нема в кого. Ну от ми запросимо одного фермера наступного разу і поговоримо на цю тему. Так, хай він мене поправить. Дуже вам дякую за те, будь що ласка, прийшли до нас. З нами був професор пан Михайло Савлук. І ми говорили про те, що українська земля має бути передана чи продана фермерам українським. Українському народу. Так. В особі фермерам. Звісно, кожен може виявити бажання стати фермером. Але хай він покине місто, поїде в село, докаже громаді села, чим він буде займатися. Йому дадуть кавалок землі і хай росте у фермери. Так що я не закриваю дороги для міського населення. Я, чесно кажучи, коли ще був молодим і тільки все це починалося, думав, що більшість міста пустіє, всі ринуться в села, щоб одержати землю і стати господарем на своїй землі. Це так приємно. Так. І на цій оптимістичній ноті ми закінчимо. До зустрічі у нас в студії. Дякую вам.